В цьому навчанні в Євангелії Ісус говорить про момент зустрічі з Ним, в моменті смерті, або коли йдеться про другий прихід Христа, про те, що ми побачимо себе в повній правді, побачимо свої вчинки, побачимо своє життя, побачимо свої рішення, які ми приймали. І говорить Ісус про людей, про людину, яка є в потребі. І ми їй або допомогли, послужили, або цього не зробили. Тому що кожен з цих людей, чи то голодний, чи хворий, чи чужинець, чи спраглий, чи без одягу, це людина, яка потребує чогось. Це не тільки цей список, який Ісус сказав, цей перелік людей, і ми по ньому можемо жити, шукати голодних, спраглих, чи тих, які не мають де жити, їм допомогти, а всі інші, які під ці категорії не підпадають, то ні. Це йдеться про потребуючу людину, про людину, яка є в потребі. І проблема, яку Ісус висвітлює, яку показує, що людина не бачить. Бо вони питають: «Господи, а коли ми бачили тебе таким? Коли ми бачили? Ми тебе не бачили. Ми займалися своїми справами, ми були між людьми, але ми тебе не бачили». Тобто людина може уявити собі, так створити собі такий образ Бога, закритого десь у храмі, Бога, котрий десь в моїй кімнаті може бути, Бога, котрий в якихось окремих місцях є присутній, або в якихось людях, яких ми собі визначаємо, що от в тій людині точно є Бог, так? А от інша людина, в тій ми можемо не бачити Бога. І Ісус говорить, власне, про такий наш досвід, про такі ситуації, де ми не бачимо присутності Бога. Бачити Бога в людині, бачити Бога в собі теж, бачити Бога в цьому світі – це мистецтво духовного життя. Цього треба вчитися, цього треба це робити кожен день, тобто шукати цієї присутності Бога. Дивитися на людину, особливо нам потрібно вправлятися в цьому серед тих людей, які нам неприємні. Як там побачити Бога? Хтось, хто нас зранив, хтось, хто нас образив. Як в цій людині побачити Бога? Деколи міра людського егоїзму аж так може зашкалювати, що людина тільки себе бачить, не бачить нічого далі, тільки я. Так сильне це я. І це є сліпа людина. Це не про когось. Так Ісус з фарисеями постійно за це сварився, якось пробував їх витягнути з цієї сліпоти. Не для того, щоб засудити, але щоб вони відкрили очі, щоб вони побачили, що Бог перед ними, що Месія перед ними. Але це про нас, це Євангеліє, тому що, роблячи іспит свідомості, ми можемо побачити це Євангеліє, воно наше, воно про кожного з нас. Бо точно були ситуації, де ми мали можливість послужити, а цього не зробили. Це занедбання, яке визнаємо на початку кожної святої меси, коли б'ємо себе в груди і кажемо, що занедбанням образив. А на сповіді вже треба конкретно назвати, коли було це занедбання, коли міг послужити, могла послужити, а цього не зробили. Великий піст – це виклик відкривати очі, побачити правду про себе, побачити, що згідно цього Євангелія, який я, як я бачу Бога, де я Його помічаю, де я Його зустрічаю. Кожен вечірній іспит свідомості або іспит сумління, що називаємо, він, власне, про це Євангеліє. Чи я свідомий того, що Бог приходив сьогодні до мене?
через тих людей, через ті ситуації, що це Він приходив, що це Він зі мною говорив, що це був прояв Його любові. Чи я це бачив? Якщо не бачив, то каюся в цьому. Прошу Бога пробачення і хочу завтра інакше. Хочу спробувати завтра Його бачити в цих людях. Коли ми довгий час перебуваємо в темряві, то важко нам вийти на світло. Наприклад, після ночі включити світло, відразу щуримося, не можемо дивитися на світло. Щось подібне є і в духовному житті. Людина може звикнути до темряви, звикнути до егоїзму, звикнути бачити лише себе, не бачити іншу людину. І тому це Євангеліє буде як той яскравий блиск, як то світло, яке людина не хоче прийняти, буде щуритися на це Євангеліє, закривати очі, не хотіти прийняти це Євангеліє, це слово, цю правду про себе. На домашнє завдання ми всі спробуємо признатися собі в якійсь одній правді про себе, відкрити на щось очі, на щось, що до цього часу знав, знала, але не хочемо до цього признатися, не хочемо цю правду про себе прийняти, в якій людині або в якій ситуації не бачу Ісуса. Це може бути регулярно, що зустрічаю якусь людину і в ній не бачу Ісуса. Не хочу бачити, не хочу послужити Ісусові в цій людині або в якійсь ситуації, яка постійно повторюється. Якщо ми за цілий Великий Піст побачимо хоча б одну правду про себе, це вже буде великий крок в духовному житті. Амінь.